Дуже довгий час основним різцем в мене був ось такий під трикутну двосторонню пластинку, але основний недолік в нього слабкий прижим, який відпускався при роботі на удар, а також те, що закінчуються пластинки, їх потрібно було закупати знову. І як завжди, як я люблю, на OLX я знайшов комплект з двох право- і лівого різців з нормальним широким потужним прижимом, як я давно хотів. І при цьому цей комплект, ось таке маркування у нього, цей комплект мені обійшовся по суті по ціні упаковки із 10 пластинок для попереднього різця, а тут в комплекті 23 пластинки.